Ламікон обирай, скажи грибку прощавай. Спонсор показу «Фармак». В ніч проти понеділка, 8 квітня, в Курській області український безпілотник перетнув, сказала би я, російські червоні лінії, а насправді російські синюшні лінії. Сині лінії країни-агресорки. Дрон прилетів і скинув вибухівку по спиртзаводу, внаслідок чого виникло загоряння. Про атаку на спиртовому заводу повідомили російські телеграм-помийки. Вони писали, що вночі 8 квітня український безпілотник скинув вибухівку на територію колишнього спиртового заводу, що розташований недалеко від села Гуєве Суджанського району Курської області. Внаслідок вибуху виникла пожежа в приміщенні заводського клубу, що вже не діє. Все випив Медведєв. Зауважується, що внаслідок атаки постраждалих немає. Губернатор області вказав, що загоряння на заводі загасили. Російські пропагандистські пабліки поширили інформацію про нічний удар по стратегічно важливому для росіян об'єкту. Ну, я погоджуюсь, у них все, що пов'язано зі словом «спирт», звісно, має для них стратегічне значення. Як казав політехнолог Борис Тізенгаузен, що от коли в Росії подорожчають ціни на спирт, водяру, бояришник і все інше, то от тоді Кремль точно знесуть, а Путіна винесуть, бо Росію крокуватимуть бояришникові бунти. Ну от бачимо, що є загоряння, що виникло внаслідок вибуху. У російському Краснодарі також цієї ночі палало, там була сильна пожежа. За попередньою інформацією, в Краснодарі горіло кілька складів та ангарів з виробництва взуття. Ось так, в них там палахкотіло, бачимо, як стовпи диму просто таки здіймалися в повітря. І було їм не переливки. Окрім того, у Примор'ї на території Російської Федерації спалахнула гордість Росії. І є жертва та постраждалі. Судно зійшло з верфі лише 3 роки тому, а тепер уже кануло в літо. У Росії загорілося унікальне судно «Катерина Велика». За даними Далекосхідної транспортної прокуратури, внаслідок загоряння несумісні з життям травми дістала одна людина. Судно «Катерина Велика», яка вже маленька, належить до категорії льодового класу «Айсбрейкер 7», яке може працювати в суворих арктичних умовах. У Владивостоці то Росія горіло унікальне судно постачання льодового класу «Катерина Велика». Інцидент трапився, коли судно перебувало на ремонтному заводі, куди прибуло для планового обслуговування. Про це 8 квітня, як ви помітили, повідомила Далекосхідна транспортна прокуратура Російської Федерації. Пожежа виникла ввечері 7 квітня і лише станом на ранок 8 квітня була ліквідована. Палахкотіла по-великому, по-імперськи, по-царськи. Унаслідок загоряння одна людина загинула, ще 3 дістали поранення і були шпиталізовані. За цим фактом триває слідство. Цікаво, кого знайдуть. Вони зазвичай нікого не знаходять, ну або скажуть, що підпалив Буданов, а всім цим керував великий Байден і Ріші Сунак. Що відомо про цей криголам? Судно «Катерина Велика» побудоване 2020 року, всього-навсього. Буквально 4 роки тому. Належить воно до категорії льодового класу «Айсбрейкер 7». Воно здатне працювати в арктичних умовах і долати кригу в зимово-весняний період товщиною до 2 метрів і в літньо-осінній період до 2,5 метрів. Завдяки своїм високоманеврованим рульовим коронкам судно може повертатися на місці. Катерина, так його й закрутило полум'я. Катерина Велика може виконувати різноманітні завдання в морі, могла виконувати, включно з перевезенням вантажів в умовах арктичної криги. Ну от, зігріли її, щоб їй не голодно було. Встановленням якорів на інші судна, льодовими операціями за непростих погодних умов, моніторингом льодового стану, порятунком і супроводом екіпажів, ліквідацією розливів нафти і боротьбою із зовнішніми пожежами. Є унікальним судном у своєму роді. Може, це з ним і радився російський диктатор Путін. Він же любить з Катериною Великою радитися, з Іваном Грозним, з Петром І. Ну, а тепер не буде йому з ким радитися, хіба що в своїх псевдоісторичних уявленнях. Добре відмінусовується російський флот корабельний. Просто таки, навіть не треба нікому нічого робити. Ну, або якимось диверсантом Божого послання і волі. Та? Що ж воно там горить без кінця і без краю? Не дарма жартував міністр оборони Великобританії буквально тиждень тому Грант Шапс, що, в принципі, російським суднам навіть не треба нікуди виходити. Вони стоять в бухтах або стоять на ремонті і палають. Отака тепер їхня доля. Чи, точніше, те, що від неї залишається. Не доля очікувала на Катерину Велику, як ми бачимо.